На освячення Христа до храму Цілителя Пантелеймона, що на території обласної лікарні, прийшли пацієнти, лікарі та прихожани. Тутешня особлива парафія відтепер матиме повноцінний храм. Сьогоднішній день, коли наша славна Україна святкує свято прапору, ми вирішили посвятити, підняти цей хрест як прапор хрестовий, як знамено перемоги на банній церкві. І ми бачимо, що цей хрест вже встановлений, радіємо тому. Церква Цілителя Пантелеймона будується за пожертви людей та за допомогою меценатів. Тут переконані, це особливий храм для усіх вірян краю. Дуже важливо, що ця церква на території біля лікарні, поруч. І важливо, що хворі можуть, які лікуються в нас всіх на території лікарні, всіх відділеннях. І в тому числі і наші вагітні, породілі, родичі тих, хто народжує, вони приходять в цей храм. Рядом онкодиспансер, можуть прийти, не треба їм далеко ходити, попросити, крім того, що ми медики оказуємо їм і боремося за їх здоров'я, вони ще можуть попросити Бога, щоб надав їм здоров'я. Церква виросла за 3 роки, і хоча роботи ще вдосталь, віряни сподіваються, що темп не збавлятиметься. Дуже задоволені, що дочекали такого дня, що ми будуємо храм і підняли вже. Це вже є признак того, що вже освячений наш новий храм. Ми дуже раді, що у нас буде така церква. Я завжди приходжу сюди, прошу благословіння в батюшки. Щоб провести всі роботи, треба щонайменше 1 мільйон гривень. Люди, які служать у церкві, сподіваються, що у цій добрій справі допоможуть не лише прихожани, а й благодійники. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.